Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі інформаційний випуск. У студії ведуча Ольга Нісміянова. Вчителі та батьки учнів Кам'янець-Подільської школи-інтернату «Славутинка» вимагають зберегти початкові класи у цьому навчальному закладі. З такою вимогою вони сьогодні приїхали до обласної ради. За словами батьків та педагогів, з 1 вересня 210 дітей не зможуть навчатися у цій школі через рішення сесії обласної ради. 14 червня депутати проголосували за зміну назви навчального закладу. Славутинку перейменували у ліцей 2-3 ступенів. Батьки та вчителі проти, бо, кажуть, після зміни назви у школі не буде молодших класів, а це половина учнів навчального закладу. Те, що там пішло, це копія, а тому не знаю, що пішло до Микалова, це не було. Особливо для дітей з сільської місцевості. Ми вже враховуючи те, що вони не проголосували, не послухали заступника керівника департаменту. Діти, які почали навчання за програмою поглибленого вивчення, обов'язково мають завершити це навчання, а вони залишаються на призволяще і мусять шукати десь інші школи. А враховуючи, що на 70 дітей з сільської місцевості, де вони знайдуть такого рівня школу? 300 буклетів шрифтом Брайля про безоплатну правову допомогу вперше отримала обласна організація УТОС. Про це повідомила її очільниця Лариса Кірікіщук. 135 буклетів обласний осередок товариства передав Хмельницькому регіональному центру з надання вторинної правової допомоги. Саме там люди з вадами зору можуть отримати безоплатні правові послуги. З якими проблемами вони зіштовхуються найчастіше, дізнавалася моя колега Ірина Аріон. 300 буклетів шрифтом Брайля про безоплатну правову допомогу отримала обласна організація УТОС. Виготовила буклети редакція Українського товариства сліпих «Заклик» за гроші канадського уряду. Ми її передали на наші осередки по усіх районах, а там кожна наша територіальна правова організація передасть тим людям, які володіють шрифтом Брайля. Взагалі-то в нас більше 300 тотально незрячих, але з них володіють шрифтом Брайля тільки 62 чоловіка. Ось тут на 2-му поверсі будівлі на вулиці Героїв Майдану 24 в обласному центрі розташувалася обласна організація Українського товариства сліпих. Нині вона об'єднує 1700 людей із вадами зору. Хмельничанин Анатолій Нікіфорук у буклеті шрифтом Брайля прочитав. Отримати консультацію, де є безоплатна, найближчий пункт безоплатної правової допомоги за телефоном 0800-213-103. Біля під'їзду, де я мешкаю, так складається, що цей під'їзд він в кутку і збирається велика калабаня, майже озеро води, а машини ніби от ставлять майже впритик до стіни. І пройти треба або йти в калабаню, в калюжу цю, або треба, я не знаю, по машині лазити. Іноді виникають такі проблеми, з якими можна, можливо, би, якби поспілкувався якийсь юрист. У регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги обласна організація УТОС передала 135 буклетів. Люди з вадами зору, а також інші вразливі категорії, особи, які мають інвалідність з інших підстав, стають об'єктами шахрайства. Мова йде про те, що укладається договір довічного утримання, людей обманюють і відбирають житло. Йде мова і про соціальний захист, про встановлення пільг, про оплату комунальних платежей, про субсидії. Станіслав Руденко, який втратив зір у 8 років, менше тижня тому звернувся до юристів за допомогою. Недавно був в червні, ось 13 числа, тут у нас на Соборній 75. Повірив людям, позичив гроші на операцію, значну суму, ну, вже 2 роки не віддають. Цим людям розіслали листи, вимога, і вони повинні одержати, подумають, місяць як ніякої реакції не буде, то прийти і вони оформлять позов на суд. Скаржилися на відсутність соціального обслуговування як в територіальному центрі, про якість обслуговування в геріатричному пансіонаті. І, в принципі, досить багато звернень із інвалідів стосувалося того, що цю категорію людей не перевозять приміський транспорт. От приблизно третина звернень вирішується позитивно для наших клієнтів, в тому числі для інвалідів. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.
4 неповнолітніх, яким інкримінують автокрадіжки, судитимуть в обласному центрі. Обвинувальний акт направлено до Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомив перший заступник керівника Хмельницької місцевої прокуратури Павло Маслюк. За його словами, йдеться про 5 випадків крадіжок, вчинених у період від грудня 2017 до березня 2018 року. Із салону однієї автівки були викрадені відеореєстратор та пневматичний пістолет. Підозрювані – старшокласники однієї з красилівських шкіл. Один з них, за рішенням суду, перебуває під вартою. За результатом досудового розслідування матеріали з обвинувальний акт направлено до Хмельницького міського районного суду для розгляду по суті. На сьогоднішній день фактично триває судове розслідування. Вказаним особам інкримінувано статтю, це частина 2 статті 289, це незаконне заволодіння транспортних засобів, вчинене за попередньою змовою групи осіб, вчинене повторно, а також за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України, це вчинення крадіжки за попередньою змовою групи осіб. Фрагменти кераміки та сотні риб'ячих кісток знайшли археологи на території старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Знахідки виявили на кострищі на глибині 80 см від поверхні землі. Про це повідомив провідний науковий співробітник Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Ігор Старенький. За його словами, кострище вірогідно слугувало місцем приготування їжі для захисників замку у 14 столітті. По матеріалу ми його можемо визначати як кострище золотординсько-литовського часу 14 століття. Воно було сильно достатньо насиченим матеріалом насамперед. Було знайдено фрагменти керамічних виробів, достатньо велику їхню кількість, включаючи вінця, денця, горщиків. Окрім того, було знайдено зразки імпорту. На сьогоднішній день важко сказати, чи це золотординський, чи іранський. Тут потрібно буде більш детально розбирати. 26 червня в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького закриють 87-й театральний сезон. Як розповів головний режисер театру Володимир Борисяк, цього дня глядачам запропонують переглянути музичну постановку «Красуні кабаре». Яким був цьогорічний театральний сезон та що готують відвідувачам театру наступного – про це далі у сюжеті. У Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького закриття 87-го театрального сезону. В цьому сезоні в репертуарі театру з'явилося кілька нових назв. Наприклад, на початку театрального сезону ми відкривали виставою п'єсою Старицького «За двома зайцями» у режисурі Олега Мосійчука, це народний артист і художній керівник Тернопільського театру. Зробили під кінець цього сезону такий своєрідний експеримент «Червона шапочка», але це балетна вистава, тому що ми вирішили, що дітей потрібно розуміти при цій всій засилі масової культури, яка сьогодні відбувається, інтернеті і так далі, дітей треба привчати і до класичної музики, до класичного танцю. Загалом за сезон відбулося 7 прем'єр. Також в цьому сезоні наш театр побував на 2 театральних фестивалях, це «Феєрія Дніпра» в місті Дніпрі, і також в місті Мукачево на Закарпатті, теж на театральному фестивалі, де ми возили нашу виставу «Наречений з Єрусалиму». У липні у театрі очікують отримати грант президента України на постановку вистави за твором Марини Бортник-Голеватої «Свято онлайн». Про проблеми підлітків, про відносини підлітків в інтернет-мережах, соціальних групах, у групах, які спонукають до самогубства, взагалі про віртуальні їхні зв'язки. Мене ця тема дуже цікавить, тому що інтернет – це той ресурс, через який можуть впливати на нашу молодь. І самі діти, самі підлітки можуть навіть не підозрювати, до яких вчинків їх поступово підводять. Виставу «Свято онлайн» глядачі побачать наступного театрального сезону. Ще одна майбутня прем'єра – «Собака на сіні». Нині тривають репетиції. А от цьогорічний театральний сезон закриє музична постановка «Красуні кабаре». У нас був концерт спочатку. Ми закривали попередній сезон концертом, але пізніше, оскільки на прохання глядачів, і він так досить добре у нас вроді би пішов, були хороші відклики глядачів, я її трохи переробив, ми зробили з цього виставу. Вистава «Красуні кабаре» відбудеться у театрі 26 червня. Ольга Несм'янова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
На тепер це все. Підсумки дня підбиватимемо за 2 години, тож побачимося в ефірі.